Вітаю! Останні новини п'ятниці, 7 серпня, у нашому випуску. У Криму зникли три підлітка. У Бахчисарайському районі розшукують трьох дівчат, які втекли з дитячого табору. Розшикуються 14-літня Валерія Антонова, 15-річна Радміла Епіфанова та 16-річна Дарина Кирилова. Усі, хто володіє будь-якою інформацією про їхнє місце знаходження, просять повідомити до міліції або зателефонувати за телефонами, що ви бачите на екранах. Криму повісили мера Коктебеля, повідомляє видання «Криминформ». Главу селищної адміністрації Коктебеля Ростислава Сторожика сьогодні вранці знайшли повішеним. Оточення мера запевняє, що його вбили. Сторожик був призначений на посаду голови Коктебельської селищної адміністрації в квітні цього року. Прокурор Російської адміністрації Криму Наталя Поклонська підтвердила смерть глави Коктебеля. Всього лише через місяць керівництва Коктебелем нового керівника Сторожика убили, повісили. А ви кажете, що 90-ті роки не повертаються. Дивовижна швидкість деградації, скочування в кримінал, заявив кримський громадський діяч Володимир Гарначук. На адміністративному кордоні з Кримом зменшилися автомобільні черги з обох сторін. За даними місцевих мешканців, кількість фур за останні дні різко скоротилася. Наразі на пропускному пункті Чонгар знаходиться наша знімальна група. Наталка Калинка з нами на прямому зв'язку. Наталка, яка наразі ситуація на адміністративному кордоні? Скільки автомобілів стоїть у черзі? Чи є фури? Вітаю, Софіє. Ми знаходимося наразі за 20 кілометрів від пропускного пункту Чонгар, тому що звідти вийти на прямий зв'язок неможливо, немає зв'язку. Тож розповім про черги, як ти запитувала. Ми були на пункті пропуску з 11-ї години. Те, що ми бачили, черги, так, вони є, близько 15-20 машин, але вони бувають періодично, як зі сторони української, так і з боку окупованої території. З людей також є черги, це близько 50 людей у черзі. Також воно відбувається періодично. Коли приїжджає автобус з української сторони, люди виходять, проходять контроль, далі пропуск залишається пустим. Є інформація, що основна проблема на пропускному пункті – це документи дітей. Чи справді це так? Так, Софіє, наразі це якби основна проблема, яку підтверджують і люди, які переходять кордон, так і самі прикордонники. У зв'язку з прийнятою Кабміном постановою 4 червня цього року можуть перетинати кордон діти тільки, якщо вони вписані в закордонному паспорті. Саме при нас відбулося, що жінку, яка хотіла забрати свою онуку в Севастополь, висадили з таксі і залишили її на пункті пропуску, тому що у неї було свідоцтво про народження дитини, але не було ні закордонного паспорту, ні проїзного документу для дитини. Також з іншої, з окупованої сторони, теж це відбувалося при нас, жінку з маленькою дитиною висадили з автобуса через те, що у неї була завірена нотаріальна копія свідоцтва про народження на окупованій території. Тому її теж садили, прикордонники намагалися якось вирішити ситуацію, але коли ми від'їжджали, жінка все ж таки залишалася на пункті пропуску. Наталка, місцеві мешканці кажуть, що за останні дні кількість фур різко скоротилася. Чи справді це так? Скільки наразі фур стоять у черзі? Так, Софіє, ми поспілкувалися з місцевими мешканцями, вони нам теж підтвердили, що фур наразі значно зменшилося. Коли ми перебували там, ми побачили всього 5 фур. Це все було на протязі дня, якби ніякої черги з фур. Пояснюється тим, що стало важче документи оформляти для того, щоб перевозити туди продукцію з української території. Це була наш журналіст Наталка Калинка. Наразі вона знаходиться на адміністративно-пропускному пункті Чонгар.
У Херсонесі Таврійському колектив заповідника святкує перемогу. Новопризначений директор заповідника, отець Сергій Халюта, взяв самовідвід. Виконувати обов'язки директора наразі буде колишня заступниця директора з наукової роботи. Деталі в сюжеті. Гучний конфлікт, викликаний призначенням отця Сергія Халюти, директора музею Херсонес Таврійський, завершився вчора його відставкою за власним бажанням. Своє рішення проти ієрей Сергій Халюта пояснив неприйняттям його призначення колективу музею. Проте він подякував колектив за роботу. Я хочу поблагодарити сьогодні колектив музею за то краткосрочне співпрацю. Я благодарен за те, що музей працював в штатному режимі, что вся документация, необходимая для перехода в федеральную собственность, она готовилась и готовится. Это очень важно. Я благодарен вам всем, кто мне помогал в течение этого времени, кто работал. Співробітники провели Халюту оплесками. Вони не приховували свої радості з приводу прийнятого рішення. На їхню думку, отець Сергій – людина некомпетентна в музейній справі. Мовляв, він не має базових знань в наукових дисциплінах, що необхідні для подальшого розвитку музею. Ми довольні, ми раді, що все-таки здвинулося з мертвої точки. Наше, те, що ми чекали з 29-го, колобродило. І не тільки нас, весь город, розумієте? Весь город піднявся. І, тим не менше, маленька победа, бачите, як всі довольні. Співробітники розповіли, що конфлікт між церквою і вчинами заповідника дуже давній. Все це через монастир, що розташувався на землі музею заповідника. Є ймовірність того, що це призначення було викликане саме бажанням церкви повернути собі ці землі і відновити монастир. Тому колектив побоювався, що при передачі музею в федеральне підпорядкування власність музею, що представляє історичну та археологічну цінність, буде виведена у володіння церкви. Конфлікт давно вийшов за рамки міста та й усієї республіки в тому числі. Розбиратися з проблемою приїхав міністр культури Росії Владимир Мединський. Він зустрівся зі співробітниками музею, а потім обговорив ситуацію, що склалася, з Сергієм Міняйло. Врешті-решт призначили нову директорку. Нею стала колишня заступниця директора з науки Лариса Сідікова. Вона займатиметься роботою з передачі установи у федеральне введення. Що дасть вам федеральне перепідчинення? Воно дасть не просто ніякі там кадрові гарантії, оскільки вопрос о руководстве будет решаться на федеральном уровне. Это даст в первую очередь и существенное улучшение финансового состояния. Мы особо ценим наши федеральные учреждения, это учреждения лучшие, зарплата в них выше, чем в других учреждениях. И многие, скажем так, бюрократические вопросы и финансовые вопросы, которые в рамках Севастополя, в рамках любого субъекта федерации просто по объективным причинам решить очень тяжело, они, конечно, в федеральных учреждениях решаются гораздо-гораздо быстрее. На час переведення музею федеральне підпорядкування Сергій Халюта увійде до Ради у справах Херсонеса, а також традиційно вестиме службу у храмі. Саме цей час на території заповідника не припиняє роботу контрольно-ревізійне управління і слідчий комітет. Стосовно керівників заповідника, слідчий комітет розслідує кримінальні справи, пов'язані з земельними питаннями. Прокуратура Криму перегляне список екс-депутатів-зрадників, який вчора опублікували на своєму сайті. Вчора у коментарі «Заману» Сафуріка Джаметова заявила, що шокована новиною про свій розшук. Запевнила, не брала участі в сесії кримського парламенту щодо проведення референдуму. Народний депутат України Рефат Чубаров став на захист Сафуріки Джаметової та колишнього регіонала Енвера Абдураїмова. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, обидва виступили проти незаконної позачергової сесії Верховної Ради Криму 27 лютого 2014 року і не брали участі в її роботі. У квітні Генпрокуратура відкрила кримінальну справу щодо 76 депутатів. У прокуратурі Криму кажуть, цей список опублікували, щоб кожен міг подивитися і оцінити свою участь в останній сесії. Тих фамілій, що ви назвали, буквально вчора ввечері дав вказівку слідчим підрозділам, вони зараз опрацьовують саме по тих людях матеріали і думаю, що до кінця наступного тижня буде прийнято якесь рішення. Але якщо хтось бачить себе у цих списках і вважає себе невинуватим, ми готові з радістю вислухати і якщо дійсно немає доказів, не здобуто буде доказів, то підозру її можна і скасувати.
центрі Москви провели антипутінський пікет, повідомляє сайт «Крим Реалії». Біля метро Третьяковська зібралися люди на підтримку засуджених росіян за участь в акції на Болотній площі 6 травня 2012-го напередодні інаугурації Владимира Путіна. Учасники акції розгорнули банер «Свободу в'язням 6 травня». До пікету також приєдналися активісти, які вимагали звільнення української льотчиці Надії Савченко, яка знаходиться в московському СІЗО з літа 2014-го. Путін – позор Росії! Путін – позор Росії! Путін – позор Росії! У нас сьогодні пікет в защиту політзаключених. Ізначально це були пікети, посвящені узникам 6 мая. Але у нас кожен день з'являються нові якісь політзаключені. І з'являються нові імена, які нам приходиться тут озвучувати на цих пікетах. К сожалению, власть не обращает на нас никакого внимания. У нас есть противники, которые приходят сюда нападать на нас, как-то оскорблять нас. Садили совершенно ни за что, абсолютно. Никакой власти они не собирались свергать. Они выступали просто за честные выборы, за перевыборы. А их посадили. Ничего не меняется. В стране только все хуже и хуже. Українська влада інформуватиме про проблеми вимушених переселенців через радників. Такі радники з'являться в кожному обласному управлінні Мінсоцполітики і допомагатимуть отримати реєстрацію, пенсію і тимчасове місце проживання. Докладніше розповість Алім Абдулхаїров. Надія Кабрель рік тому переїхала з сім'єю із Донецька до Києва. Влаштувала дітей до школи, але довго не могла знайти житло та роботу. Велика проблема була знайти жилье. Поїзд жилья зайняв дуже велике час у нас. Тобто не було пропозицій, отримали відкази. Я дуже довго час ходила на собеседування, але отримала відказ. Надії допомогла громадська організація «Кримсос». Роботу запропонували у своєму колективі соціальним працівником. Тепер громадські активісти Кримсоса пропонують державі взяти на себе соціальний захист вимушених переселенців. Клейка, фотографії, паспорт, будь-то вопроси, зв'язані з соціальною захистою, там, отримання якихось пенсій, отримання виплат соціального характеру на допомогу переселенцям. Многі вопроси, вони рішаються на центральному рівні, але коли вони доходять до регіонального рівня місцевого, починаються определені проблеми. В Україні з'являться радники з питань біженців. У переселенців виникає множество проблем, коли вони переїжджають на нове місце. Всі ці проблеми чаще всього касаються проблем соціального характеру. У кожній області України працюватиме 27 радників від Міністерства соціальної політики. 4 з них на центральному рівні. Але спершу вони самі повинні пройти навчання. Всі радники пройдуть тренінги та навчання і будуть розуміти, що від них вимагає проєкт, яким чином вони можуть допомогти переселенцям. Любой переселенец может прийти, получить услугу, совет от этого советника в регионе. И дальше, когда этот советник получает нужную информацию о том, что какие-то права переселенцев нарушаются, будет передавать эту информацию дальше на центральный уровень министерства. Конкурс на посаду радників вже відкритий. Працювати вони почнуть з вересня. Проект розрахований на 9 місяців і при потребі буде продовжений. Алім Абдулхаїров, Олег Казикін, Айдер Умеров, Заман, АТР. Угруповання «Ісламська держава» викрало 230 цивільних, зокрема 60 християн, після захоплення стратегічного розташованого міста у центральній сирійській провінції Хомс, повідомляє Євроньюз. Спостерігачі за правами людини, що базуються в Лондоні, повідомляють, що цивільних захопили 6 серпня у місті Аль-Кар'ятайн. Багато християн втекли до цього міста у пошуках порятунку з Алеппо, розташованого на півночі Сирії. Духовне управління мусульман Криму закликає одновірців півострова підписуватися на офіційні друковані видання – газету «Хідаєт» і журнал «Джерело мудрості». Які перспективи у цих видань з'ясовували наші журналісти. Мусульманські часописи в Криму намагаються завоювати свого читача. Проте навіть зареєстрованим виданням створюють труднощі. Наразі журнал «Істочник мудрості» має лише 500 передплатників. В определеному районі Криму, в определенном отделе почты в каталоге нет нашего индекса.
То есть в этих случаях мы рекомендуем, чтобы люди позвонили нам в муфтият. Вот здесь вот в журнале указан наш номер телефона. Краща ситуація у газети «Хідаєт». Її друкують вже більше 20 років, а тираж – понад 10 тисяч примірників. Газету можна взяти безкоштовно в мечетях. Газету раньше в основном читало взрослое поколение, да, это наши старики, но сейчас мы видим, что все больше и больше молодежи начинает познавать религию, возвращаться к истокам, да, мы знаем, что крымские татары – это мусульмане, и сейчас уже они больше познают религию, и сейчас мы стараемся как бы на них ориентироваться, поскольку, да, они познают религию, но познавать религию важно из достоверных источников. Зініфі Сідомітова каже, до підготовки матеріалів активно підключилися випускники кримських медресе. Журналісти «Заман» поцікавилися у мусульман їхнім ставленням до друкованих видань муфтіату. Нехай побільше молодих пишуть статті в газету, нехай висловлюють свою думку. Буде дуже гарно. Ні, не чули. Це удобніше читати через інтернет. Я думаю, що якщо був би сайт, інтернет-страничка або в соціальних сетях це видання присутствувало б, то я думаю, гораздо удобніше було б читати і постійно бачити свіжі новини цього видання. У редакціях повідомили, працюють над відновленням електронного формату видань. Асан Асанов, Ебазір Нурджіїв, Заман, АТР. Росія жжет. З таким хештегом у мережі з'явилися вже сотні фотожаб. Інтернет-користувачі активно реагують на знищення санкційних продуктів. Другий день у Росії триває знищення санкційних імпортних продуктів, що ініціював Владимир Путін. 500 кілограмів конфіскованого німецького сиру і 215 кілограмів литовського м'яса – вчора були знищені у промислових печах та під бульдозерами. У Новосибірську механізованим способом знищили 650 кілограмів польських яблук. На цьому у мене все. Далі на АТР програма «Анателя». Вчіть кримську татарську разом з АТР. Гарних вам вихідних і нехай щастить!